Бронежилети турецького виробництва. Системи захисту для українських військових доставляє благодійний фонд «Майбутнє». В умовах війни нашій державі не завжди вдається своєчасно забезпечити всіх захисників необхідним спорядженням. Тому на допомогу приходять волонтерські та гуманітарні організації. Фонд «Майбутнє», який під час війни закуповує обмундирування для українських бійців, завіз партію бронежилетів турецького виробництва. Вартість кожного – понад 600 євро. Бронепластини 4-го класу відповідають необхідним критеріям і вже добре зарекомендували себе. Першу партію броніків розподілять між військовими підрозділами Дніпра та Києва. За словами голови наглядової ради фонду Сергія Касьянова, засоби захисту – важлива конкурентна перевага в українсько-російській війні. І Україна має тут незаперечну першість. Працюємо в напрямку, щоб допомогти із нашими, так сказати, саме спец. Це і жилети, і каски на сьогоднішній день. Також гуманітарна допомога, яку потребує, це білизна тепла, це супи швидкого харчування, це і інші різні речі, які саме вкрай необхідні.